заклав фундамент школи колись вже нині покійний владика Микола Сімкайло. Тепер, як зазначив керуючий справами Коломийської єпархії УГКЦ, за допомогою меценатів та карітусу заклад почав діяти. Батьки в один голос кажуть, що задоволені відкриттям такого навчального закладу. Тут більше відповідальність за дітей несуть учні, вчителі, більш все нове. Я думаю, що дитина буде тут добре навчатися. Галина Миколаївна та пані Олеся привели сюди своїх онучок. Кажуть, що кращого вибору годі шукати. Колись ми з сестрою двоє ходили в цей садочок. Діти мої не ходили, тому що ми жили в іншому мікрорайоні. А так вийшло, що внучка вже ходить сюди, але вже не в садочок, а в школу. Тут поєднання і є католицький садочок. Поєднання віри християнської, навчати дитину тих християнських чеснот. Опікуватиметься садком Коломийська єпархія Української греко-католицької церкви. Владика Василій освятив навчальний заклад та побажав його вихованцям добра. Сьогодні радіє наше серце в Коломиї, і батьківське, і освіти, і наше священиче, тому що той день настав. А далі пролунав перший дзвоник. Вчителі ведуть школярів до класу, а ті кажуть, що вчитимуться лише невідмінно. Мені подобається учителька, я буду гарно вчитися. Керівник навчального закладу певна, що дітлахи тут отримуватимуть гідну освіту. Вона каже, що завжди поряд із ними буде їхній покровитель Іоанн Павло ІІ. Ми багато працювали над тим, щоб могли цю ідею втілити в життя. З дітками будуть займатися вчителі професіонали. З першим класом будуть працювати вчителі, які мають відповідну педагогічну освіту, які працювали з дітками, і вихователі з дитячими садочками. Так що 10 коломиян та дві групи дошкільнят вже почали заняття у школі святого папи Іоанна Павла ІІ. Вчитимуться за стандартами нової української школи та згідно католицьких канонів. Із Коломиї Богдан Малецький, Галина Рубенчук, телерадіокомпанія «Раї».